На Донбасі тривають сутички між незаконними збройними формуваннями. Про це повідомляє виконувач обов'язків речника Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Спостерігається відсутність єдності в планах козаків та лідерів самопроголошеної ЛНР. Так, командир навчального центру, так званого полку імені Платова, казачої гвардії Великого війська Донського пан Кашпаренко звинувачує Ігоря Плотницького у зраді та закликає до продовження активних бойових дій з метою розширення підконтрольних територій.